Минулої доби діагноз COVID-19 підтвердився у 329 жителів Одеської області. Зокрема, захворіли 8 дітей та 4 медпрацівники. Від ускладнень, викликаних вірусом, померли 32 людини. Водночас відбувається активна вакцинаційна кампанія. За минулу добу в регіоні отримали щеплення 1038 людей. Вакцинацію проводили 169 мобільних бригад з імунізації. Працювали 1147 пунктів щеплення. Одесити отримують вакцину Covishield індійського виробництва від AstraZeneca, вакцину Sinovac китайського виробництва, а також вакцину Pfizer. Нагадаю, з початку пандемії на Одещині захворіли 135266 осіб. 103 005 пацієнтів одужали, в тому числі 32 за останню добу.